Ми маємо участь третій раз уже в фестивалі. Третій. Що хочу сказати? Ну, новий формат, все нове, що робиться, воно сприймається по-новому. Так як кажуть, що, ну, здається, що непогано, організація досить хороша. Будемо казати так, людей багато, багато туристів, погода супутствує, добрі умови склалися тут для фестивалю. Вина, думаю, зараз такий був відбір, що відібрали тільки 40 найкращих виноробів Закарпаття, які представляють свої вина. Вже немає, як би казати, тої масовки, яка була в центрі, що воно там було. Взагалі дуже подобається. Подобається, купляють люди з задоволенням, тому що знаєте, що натуральне вино, воно є натуральне вино. Яке би з тим магазином не взяли, чи пиво, чи вино, воно завжди буде магазином. Не то, що домашнє. Сьогодні якраз проходила дегустація повторна, що є комісія, яка збирала два образці від кожного винорогу. Вони будуть оцінювати, робити ось цю лінійку, хто там як. Буду казати, приймати участь у цьому фестивалі теж велика честь. Там комісія вже визначить, як воно там буде. Звісно, приємно буде, якщо в призах людина буде, то кожен із нас, із 40, хто приймає участь, буде задоволений. Але вони вже оцінять наші, як би казати, наші здібності, хто як підготовився, хто як виконав ті вина, які вони є. А яке вино ви давали на попередню дегустацію, на відбір? На попередньому відборі було Каберне Совіньйон Сухий. Цьогорічно, новодеве. Хто ви вважаєте ваше найкраще? Взагалі це Каберне Мерло цінується в цілому світі як другі вина, найкращі другі вина рахуються. Тому що, як завжди кажуть, старі вино робиш, а то є вино. Ізабелла, воно є близько коло нього, будемо казати. Каберне і Мерло то вже є вино. Завжди. Я хочу сесть.